У Варшаві активісти привласнили посольство Росії. Так висміяли анексію Москвою українських територій, яка не має жодної юридичної ваги. Організатори акції – польські неурядові організації. Вони влаштували так званий референдум біля російської амбасади. У бюлетені єдине запитання – чи підтримуєте ви анексію території будівлі Російської Федерації і передачу її у власність Варшави. Віддати голоси прийшли тисячі людей. Із собою принесли жовто-сині стяги і плакати на підтримку України. Кажуть, як і у випадку з липовими референдумами на окупованих територіях, результат польського плебісциту відомий заздалегідь. Раніше схожий жартівливий референдум провели у Празі. За його підсумками, Калінінград приєднали до Чехії і поділили його з Польщею. Тож тепер чехи мають вихід до моря. Chcemy się podzielić. Wiemy, że ruska propaganda jest w Polsce bardzo aktywna. Aktywna w internecie, aktywna czasem niestety też na ulicach. Люди активно голосують.